якийсь гул, комарі, букашки. Нас 2-3 рази забивалась каналізація. І це не повний перелік проблем мешканців одного з будинків по вулиці Гетьманська у Дніпрі. Справа в тому, що у підвальному приміщенні будинку невідомі люди організували підпільний бізнес. На даний момент це, як можна характеризувати, це екоферма, можна вирощувати. Я не знаю, хто каже міді, хто це. На даний момент це можна вирощувати і креветку, і австралійського рака. Ну, ви розумієте, що всі приміщення повинні бути санітарних норм, облаштовані перш за все необхідною підлогою. Це повинен бути кафель. Ну, це не повинна бути житлова будівля. Санітарних норм – це порушення. Друге, це необхідно мати добру витяжку. На даний момент, виходить, витяжки і системи вентиляції у них немає. І тому парниковий ефект від води в басейнах, він починає накопичуватись, і вологість там підвищена. Небезпечне сусідство вже проявилось у квартирах на першому поверсі. Люди показують світлини з пліснявою на стінах, але вплинути самостійно на ситуацію вони не можуть. На жаль, зараз з бойовими діями ми не маємо можливості ввести в експлуатацію, тому що директор компанії будівної зараз в ЗСУ, це комунальне підприємство. Та ось нещодавно ми разом з сусідами вияснили, людина організувала підприємство, виробництво неясно чого взагалі. Зараз, як ви бачите, викликали поліцію, написали відповідні заяви. Тобто ми тут заручники ситуації. Так, будинок є де-факто, де-юре немає документів і він цим користується. Терпець людей увірвався. Мешканці викликали поліцію та запросили журналістів, аби надати розголос у цій ситуації. Виявляється, окрім небезпечного сусідства, люди залишились без укриття. Нам ніхто нічого не пояснював, ми не в курсі цієї справи. На даний момент, що там існують, виходить, водойми для промислового вирощування, це є факт. Ситуація, ви бачите, яка в країні, тому ми зробили бомбосховище. Свої кошти знову потратили, щоб щось зробити таке, щоб можна було сховатися. І ось бачите, яка ситуація. Як це людина, якісь там басейни зробила і що це таке? Ну що? Зайшовши до підвалу, ми справді побачили 4 басейни. Чоловік, який назвався Олексієм, жодних пояснень не надав, але почав виштовхувати нас з приміщення. Це власне приміщення, є право власності у особи. А покажіть, це, будь ласка. Я вам взагалі нічого не зобов'язаний показувати. Будь ласка, вийдіть з приміщенням. Хлопче, вийдіть, будь ласка, з приміщення. Не... Я забороняю вам тут знаходитись і знімати. Через деякий час на місце події прибули 2 чоловіки. Це наш підрядник Константин Фільченко, 2 брати, в них будівна фірма. Спілкуватись з журналістами так звані орендодавці відмовились, проте мешканців будинку запросили до підвалу. Зараз спілкувалися з підприємцем, з власниками, чи з тими особами, хто здавав в оренду йому. Тобто у підприємця є документ, що він орендує це приміщення, а у якоби тих людей, хто йому здав, ніяких документів нема, бо будинок не введений в експлуатацію. Зараз почали нам вже тикати, що ось які у вас є документи, взагалі, як ви тут мешкаєте. Але у мене є договір інвестування, є закріплені метри, номер квартири, ну це щось. Є документ, що я сплачував за ці квадратні метри і що я зробив відповідний внесок. Там взагалі ніяких документів немає. Останню крапку в цій історії, звісно, поставлять правоохоронні органи. Але вже зараз більше 40 сімей залишились без укриття та з небезпекою для здоров'я.